Російська армія знову атакувала Херсон. Загинуло троє людей. В день снаряди поцілили поблизу поштового відділення, повідомив очільник області Олександр Прокудін. Одна людина дістала травми, несумісні з життям. Постраждав 45-річний херсонець. У нього вибухова травма, а також уламкові поранення голови, спини та ніг. Загалом минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинився сам Херсон і ще 17 населених пунктів області. Більше дізнаємося від Олександра Толоконікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Він зі студії наживо. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Добрий вечір. Отже, розкажіть, будь ласка, подробиці оцих останніх атак, про які я щойно згадав, а також про оперативну ситуацію загалом розкажіть. Так, чергово росіяни чинили тут у нас криваву неділю. На Херсонщині, самий Херсон під обстрілом був Дзерка, Камшани, Береслав. Розпочнув з Херсона, у нас троє загиблих, на жаль, чоловіки 71 рік, 61 рік, та цей хлопець, який біля поштового відділення попав під обстріл, скоріше за все, артилерійський. Йому було 24 роки. Також ще двоє чоловіків отримали поряд з ним поранення, 45-річний чоловік та ще один чоловік, поки дані встановлюються. Тобто троє постраждалих внаслідок обстрілу біля поштового відділення, один серед них загиблий цей хлопець. Зранку в Антонівці було скинуто вибухівку росіянами на бабусю, вона отримала вибухову травму. Також під обстрілом була і Білозерка, там також є постраждала жінка. Потім у нас також трошки ближче до обіду обстріляли Камишани. Там двоє людей, чоловік і жінка, отримали поранення. У нас і до обстрілу, і також ще працівник обленерго, який ладнав там 46 років, наскільки я пам'ятаю, ладнав електромережі, отримав травматичну ампутацію чверті руки. І осколкові поранення був доправлений оперативно до лікарні. Крім цього, є в Береславі дві жінки постраждали 60 та 50 років. В Інгульці звернулася за допомогою жінка після обстрілу. То у нас на сьогодні, на зараз, зранку 10 поранених та троє загиблих. Пане Олександре, от після обстрілів часто спостерігаються перебої з електрикою на Херсонщині. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз з електропостачанням? Так, дійсно буває, що влучають в електромережу, одразу виїжджають, як і в Камишанах виїжджають працівники обленерго, і попри те, що це дуже небезпечно, продовжують свою роботу робити для того, щоб у містян і у жителів Херсонської області було світло. Це дуже небезпечна робота, і низька їм хвала, і низький уклін за таку роботу. В більшості поновлюємо електропостачання після обстрілів протягом доби. Іноді буває трошки більше, але в більшості ми пробуємо робити так, щоб якщо немає критичного критичного влучання, то робимо це за добу. Угу. А от ці бетонні споруди, які зводилися для захисту енергооб'єктів, як вони себе зарекомендували? Наскільки вони ефективні? У нас більшість це не бетонні споруди, тому що щоб бетонні споруди споруджувати, треба, щоб безпекова ситуація дозволяла. У нас це ми робили з бігбегів, закривали великими мішками. Ну, є також дійсно де подалі енергетичні об'єкти, там також закривали плитами, але росіяни зараз поміняли тактику. Більшість у нас атак з дронів, якщо там казати про статистику, то тільки з липня по сьогодні 471 людина загинула внаслідок більшості скидів вибухів з дронів. І серед них це 30 це людей, які загинули. 471 людина постраждала. Тобто, змінивши тактику, вони більш точно влучають ціль. Ну, в більшості це цивільні люди, за якими вони полюють в прибережних зонах, ну і також енергооб'єкти. Тобто ми розуміємо, що накриті, закриті енергооб'єкти не дають того захисту від дронів, від вибухівки, яку вони ціленаправлено можуть скинути з точністю метр на метр.
Тому зараз, звичайно, це важко накривати повністю. Ми не можемо енергооб'єкти, тому, звичайно, в них є ця можливість. Цей захист був, перш за все, від осколкових уражень, від артилерії, мінометів, які поряд падали. Пане Олександре, дякую вам за цю оперативну інформацію. Я нагадаю, це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.